Сенсаційне затримання. Сьогодні зранку контррозвідники СБУ в Києві заарештували головного ката ізоляції таємної тюрми окупованого Донецька. Йдеться про Дениса Куликовського, більш відомого як Палич. Про цього нелюда свідчили колишні бранці, яким вдалося вижити після катувань. Як з'ясувалося, кат спокійно кілька останніх років жив у Києві на очах у всіх українських спецслужб. Затримали українські спецслужби Палича в Києві. Вже по обіді вони на своєму сайті оприлюднили світлину Дениса Куликовського в кайданках. Щоправда, обличчя на фото затриманому вони закрили. Про в'язницю ізоляції, яку бойовики організували в окупованому Донецьку на території колишнього заводу ізоляційних матеріалів, і який до війни став арт-простором сучасного мистецтва, рік тому розповідали колишні її в'язні. Здебільшого це українці, які повернулися під час обміну наприкінці 2019 року. Всі вони цивільні, яких підозрювали в шпигунстві або диверсії на користь України. Військових катівню бойовики не возили. Колишні бранці згадують про нелюдські катування. Людям виривали зуби, живими клали у труни і обіцяли поховати. Найбільш моторошними були розповіді про катування електрострумом. Провод між ягодиць тебе можуть ставити, либо на машунку можуть накрутити, на головку члена можуть накрутити. Второй провод на мізинець, поливають тебе хорошенько водою і включають ток. Ці мишці, сухожилля, зв'язки, вони зжимаються. І ти кричиш, тому що ти слышиш, як у тебе ламаються зуби в це время. Ты слышишь, как у тебя с носа идет кровь. У меня было такое ощущение, что так кричать можно, только если с тебя живьем кожу сдирают. Просто это настолько страшный крик, ну, как нечеловеческий какой-то крик. И мы старались даже иногда уши затыкать, чтобы этого не слышать. Саме колишні бранці вперше розповіли про такого собі Палича. Він особисто катував людей і нібито отримував від цього задоволення. Хто такий Палич? Справжнє ім'я ката бранцям не казали. 10 місяців знадобилося, щоб з'ясувати. Це 37-річний Денис Куликовський. Його фото впізнали колишні жертви. Він народився на Донеччині біля містечка Курахове, де зараз живуть його батько, брат і сестра. Мати померла цієї весни. Далі виявилося, що Палич з окупованої території ще у 2019 році втік у вільну Україну. І от тільки зараз СБУ вдалося його затримати і оголосити про підозру. Куликовського судитимуть щонайменше за 4 статтями Кримінального кодексу: торгівля людьми, створення терористичної організації, організація незаконного воєнізованого формування та порушення законів і звичаїв війни. Цей чоловік організував та брав безпосередню участь у вбивствах та катуваннях протиправно ув'язаних громадян України. Наразі щодо колишнього бойовика проводяться визначені законодавством процесуальні заходи. Зокрема, щодо його доставки до суду з метою обрання запобіжного заходу, а також отримання додаткової інформації щодо його протиправної діяльності. Тепер на ката чекає суд. Мар'яна Бухан, Спецкор 2+2.